Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Вважається, що розпад Радянського Союзу засвідчила угода, підписана 8 грудня у Біловежській пущі лідерами України, Білорусі та Росії. Однак, чи сталося б це взагалі, якби не інша подія? Та, яка відбулась рівно за тиждень до цього. То був всеукраїнський референдум 1 грудня 91-го року. Детальніше про цю важливу подію розкажу на сьогоднішньому уроці історії. То була неділя. Однак українці не відпочивали. 32 мільйони людей перебували на виборчих дільницях, оскільки розуміли, що саме у той момент вирішується доля у тому числі і майбутніх поколінь. У той день обирали не тільки президента, обирали щось значно більше, а саме незалежність. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? На це питання потрібно було дати відповідь «так» або «ні». Але ви можете запитати, навіщо взагалі було проводити референдум, якщо Верховна Рада ще Радянської України 24 серпня вже проголосувала за незалежність. Але причини були і досить вагомі. По-перше, комуністична більшість під час голосування у парламенті домовилась, що це рішення буде винесено ще й на всенародний референдум. По-друге, був ризик, що центральна радянська влада може анулювати акт проголошення незалежності України. Ну і по-третє, у березні 91-го в СРСР вже був проведений референдум про збереження Союзу як оновленої федерації. І 70% українців підтримали це рішення. Саме тому новий референдум повинен був поставити фінальну крапку у питанні «Так чого ж хочуть українці? СРСР чи незалежності?». І хоч референдум був необхідний, але деякі депутати сумнівались у його результатах, оскільки потрібно було не тільки отримати більшість, але й перевершити той горбачовський референдум і перетнути позначку у більш ніж 70%. Чи вдасться це? Ніхто тоді не знав. Горбачов, керівник СРСР, сприймав цей референдум як особисту трагедію, бо розумів, що це буде останній цвях у труну Радянського Союзу. Він навіть намагався умовити Кравчука відмовитись від народного волевиявлення. Також Горбачов безпідставно заявляв, що, мовляв, після незалежності в Україні почнеться етнічний конфлікт. І ось результати референдуму. Вони перевершили навіть найсміливіші очікування. Незалежність підтримало 30 мільйонів українців, а це понад 90% усіх, хто взяв участь у тому голосуванні. І це трапилось абсолютно в усіх областях України. Референдум від 1 грудня 91-го поклав початок міжнародному визнанню України. Наступного дня це зробили Польща та Канада, а вже 25 грудня – Сполучені Штати Америки. Загалом протягом першого місяця Україну визнало 68 держав. Цю важливу подію чудово резюмував політик Іван Заєць. Він сказав, що цей референдум відбувся не з волі купки якихось людей, а з одвічного прагнення українців до свободи.